Сьогодні я вам покажу, як я роблю пиріг з пісочного тіста з м'ясом та картоплею і сиром. Для цього нам потрібно мука 10 столових ложок, фарш 280-300 грам, яйце, вода 40 мл, 4-5 сирків пластинками, картоплини 3-4, від розміру залежить, 2 сирка плавлених, 110 грам масла, чіпси з сметаною та цибулею, смаком, можна брати з сирним смаком або сметаною і оки. Сметана, сіль, перець, сода. Спочатку готуємо тісто для нашого пирога. Тут є 10 столових ложок муки. Можна брати 11, там 12, в залежності, які у вас ложки завеликі. Просто бувають чуть більші, менші. І цей. Далі масло сюди. Натираємо на таку велику терку. Холодне бажано, щоб було масло з холодильника або з морозилки можна. 110 грам масла. 115. Тут вже міліграми не залежать так. Після того, як натерли масло, потрібно так його з мукою мішати все і дробити так, щоб крошка вийшла. Так, далі до тіста додаємо неповну ложку сметани, без горки. Муку я ставила ложки з гіркою великою. Соди на сметану. І так трошечки я її пальцем помішую в ложці, щоб вона погасилася. Так з пальців, щоб все зійшло з усіх. Вона і сюди. Так. Також я сюди яйце збиваю одне. І ще я поставила маленьку пушечку цукру. Тепер це все потрібно добре вимішати, щоб вийшла однорідна така маса, такий колобок. Якщо буде у вас зарідке, то трошки муки ще додати. Якщо буде загусте, можна сметани ще чуть-чуть додати. Щоб воно все зліпилося. Я можу ще одну ложечку муки додам. Зараз подивлюся. В кінці я ж ще дороблю. Так, в мене тісто трошки м'якеньке вийшло, бо яйце було велике цей раз. Таке, і клеїться чуть-чуть. То я додаю ще столову ложку муки. Повну. Таке тісто виходить. Воно і розтягується добре, і воно не дуже тверде, і не липне до рук. Отаке воно має бути. От. І тягуче, і м'якеньке. Так, таку формочку круглу на 26 см підготувала. Я застеляю пергаментом. Мені так більше подобається, коли є пергамент ще. Можна не застеляти. Якщо не застеляти, то треба змастити її маслом і мукою присипати трошечки. Так, далі тістечко. Капельку ще мукою притрушуємо з усіх сторін так. Так. Тепер його так розтягуємо руками. І сюди і далі пальцями вже. Притримуємо формочку і по кругу з серединки так до країв. З серединки до країв. Я вже розподілила тісто. У мене вийшов такий маленький бортик. Якщо брати форму на 28 см, то бортику не буде. Так, можна так і так теж робити. І далі це разом з формою у морозилку на 15-20 хвилин ставимо. Та картопля варена, вже тут 3 штучки. Потрібно, можна брати 4, тут немає великої так різниці, аж не спортити пиріг. І розминаємо вилкою. Далі трошки сметани. Так, добре буде. Посолити, поперчити. Ще можна паприки сюди, вкусно буде. У нас просто нема, закінчилось. І перцю. І все перемішати. Так, фарш. Це свинний ми взяли, можна будь-який брати.
Тут десь 280 грам приблизно, плюс-мінус. Також перчимо. Так, сіль. Солимо. І додаємо холодної води, десь мілілітрів 40, так щоб він соковитий був. І це все перемішати добре. Два плавлених сирочка, таких, що добре топляться, брати дорожчі, тримо на таку терочку. Так, тепер на перший слой викладаємо картоплю. Все сюди. І розподілити. Ось. Далі фарш так само розподіляємо. Так, наступний слой плавлені сирки. Також потрібно розподілити. Так. Так, далі такі чіпси. Ми взяли сметаною і цибулею. З ними дуже смачно виходить. Такими кусочками нариваємо і скрізь розкладаємо. Можна цілі. Так воно краще розподіляється. Далі ще один слой сирки пластинками, такими квадратиками. Шматочками невеличкими теж. Розкладаємо. Так, тепер ставимо в духовку на 180 градусів, розігріту вже, десь на 18-20 хвилин. Такий пиріг вийшов.